стіна Смілянської дитячої школи мистецтв. Ми підготували виставку учнів 1 та 4 класу під назвою «Зимова казка». Дуже хотілося з дітками поринути у зимову атмосферу, продовжити її, відчути ще також магію новорічно-різдвяних свят. І саме тому вибрали сюжет такі різноманітні тваринки, ведмедиків, сніговичків, для того, щоб все ж таки продовжити зиму і відчути це радість від самих свят. Малюнки виконані різними фарбами. Це і гуаш, і акварель, і також кольорові олівці. Сюжет теж дітки обирали самостійно. Те, що вони хотіли, те, що вони відчували, що хотіли зобразити, вони це все перенесли в свої роботи. Вкладали душу, сподобалось їм процес сам. Малювали по дві роботи навіть, дехто ще і вдома також додатково працював. В цілому все нам вдалося. Ань, а як довго ти займаєшся мистецтвом? Більше 5 років. На цій виставці твої роботи представлені, вірно? Так. Покажи, будь ласка. Ось Олег і Олег. Хотіла передати новорічний настрій. Вийшло? Як на мене, так.